Але участь наша, як активність може бути тоді, коли вони побачать в особі Попова, в особі Реги, що прийшла нова влада, нова команда, а не свита, яка любить, поважає їх, цінує, жаліє, душі в них не чає, і поки вони цього не побачать і повірять, не буде активності самоврядування. Я обіжений. Я обіжений, Олександр Павлович, як киянин обіжений. Бачив навіться. Хто з вас дав згоду з тим працювати? Хто з вас дав згоду продовжувати працювати з цим злодюгом? Може, там або окремо, або разом.